Як оскаржити дії або бездіяльність державного реєстратора? На першому західному – правові консультації та я, Ярослав Жукровський. Ми допоможемо вам ефективно захистити ваші права. Державний реєстратор – це уповноважена особа, яка може вчиняти реєстраційні дії щодо офіційного визнання, підтвердження державою фактів набуття, зміни чи припинення речових прав на нерухоме майно, обтяжень таких прав, офіційного визнання шляхом засвідчення державою факту створення чи припинення юридичної особи або засвідчення факту набуття чи позбавлення статусу підприємця фізичною особою, а також проведення інших реєстраційних дій, які передбачені законом. А коли простими словами, то державний реєстратор – це особа, яка здійснює реєстрацію вашого майна чи бізнесу. Державним реєстратором може бути громадянин України, який має вищу юридичну освіту, відповідає кваліфікаційним вимогам та перебуває у трудових відносинах з суб'єктом державної реєстрації. Повноваженнями з питань державної реєстрації майна та бізнесу також наділені державні і приватні нотаріуси. Це означає, що зареєструвати своє майно чи бізнес ви можете не лише в центрі надання адміністративних послуг чи в акредитованого суб'єкта, а в будь-якого державного чи приватного нотаріуса. Коли мова йде про державну реєстрацію обтяжень, тобто арештів, які накладені під час примусового виконання рішень, то державними реєстраторами є також державні і приватні виконавці. Державний реєстратор здійснює дії щодо реєстрації вашого права власності, речових прав, для прикладу, право користування, сервітут, право користування земельною ділянкою, право постійного користування та право оренди земельної ділянки, або ж іпотеки чи інших речових прав, а також заборон, відчуження та арешт нерухомого майна. Або ж реєстраційні дії щодо створення чи припинення юридичної особи, набуття або позбавлення статусу підприємця фізичною особою. Отже, якщо ви хочете зареєструвати своє право власності на майно чи розпочати бізнес, вам необхідно звернутися до відповідних суб'єктів, які здійснюють державну реєстрацію. А що робити, коли ви вважаєте, що рішення, дії чи бездіяльність державного реєстратора порушують ваші права та законні інтереси? А такі випадки і ситуації трапляються часто. Очевидно, оскаржувати їх в судовому порядку або ж звертатись до комісій з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації, які діють у Міністерстві юстиції та їх територіальних органах. А зараз про особливості подання та розгляду скарг в сфері державної реєстрації ми поговоримо із начальником відділу розгляду скарг Головного територіального управління юстиції Львівської області Іолітою Адамською. Запрошую вас. Як громадянин може звернутися до комісії з розгляду скарг, щоб максимально захистити свої права? Для захисту своїх прав громадянин вправі звернутися як до Міністерства юстиції, так і до його територіальних органів, де діють постійно діючі комісії з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації, які покликані захищати права як громадян, так і бізнесу. На рівні Міністерства юстиції цього року багатьом людям ці комісії допомогли? 237 скарг задоволено. А отже, відбувся захист і відновлення справедливості для вище названих фізичних і юридичних осіб. А до Львівського територіального управління багато таких скарг надходить від людей? Цьогоріч ми отримали 31 скаргу на рішення державних реєстраторів. У 3 випадках скарги були комісією задоволені. Яким чином оця антирейдерська комісія, як її ще називають, для прикладу, у Львові
допомогла і допомагає громадянам відновити свої права? Ну, яскравим прикладом цього є ситуація із юридичною особою. Ми зараз говоримо про ОСББ «Надія НЛ». 6 серпня 2019 року постановою Верховного суду України рішення Головного територіального управління юстиції України, наказ в частині задоволення скарги ОСББ «Надія НЛ» визнано таким, який відповідає всім вимогам законодавства. До речі, саме ця справа ОСББ «Надія НЛ» була однією з тем наших правових консультацій. І ми тішимося, що Верховний суд підтримав таку позицію і став на сторону все-таки справедливості. 13 жовтня 2016 року комісія з розгляду скарг в сфері державної реєстрації Головного територіального управління юстиції Львівської області прийняла рішення в користь ОСББ «Надія НЛ». Наказ про затвердження цього рішення підписав тодішній начальник Головного територіального управління юстиції Ярослав Жукровський. Рішення полягало у скасуванні відмови державного реєстратора у здійсненні державної реєстрації власності на допоміжні приміщення та безпосередньої реєстрації цих приміщень за самим ОСББ. Львівська міська рада вважала, що після підписання акту приймання передачі житлового комплексу на баланс ОСББ «Надія НЛ» самі нежитлові підвальні приміщення мають залишитись у комунальній власності. Тобто, їхня позиція – ОСББ отримало будинок, але без допоміжних і підвальних приміщень. Комісія з розгляду скарг в сфері державної реєстрації з врахуванням правових позицій Конституційного суду захистила право власності членів ОСББ на ці приміщення. Згодом державні реєстратори і міська рада звернулись до суду і вимагали скасувати саму державну реєстрацію. Про цю справу телеканал «Перший Західний» і правові консультації розповідали ще у березні 2017 року. 6 серпня 2019 року Верховний суд України підтримав позицію комісії з розгляду скарг у сфері державної реєстрації та визнав законним наказ управління юстиції про здійснення державної реєстрації власності допоміжних приміщень за ОСББ. Люди звертаються до цих комісій. А не простіше їм піти до суду? Чому саме до комісії? Причина дуже проста. Звернувшись до комісії з розгляду скарг, фізична чи юридична особа не витрачає жодних коштів. І все відбувається у максимально стислі терміни. Це 30-45 діб. А які найтиповіші помилки людей, громадян при зверненні, для прикладу, до комісії з розгляду скарг, яка працює у Львові? Найтиповішими помилками при зверненнях зі скаргами це є невказання чітких реквізитів рішень, які оскаржуються, незасвідчення в установленому порядку копій документів, які долучаються до скарги, пропущення терміну звернення до такої комісії. Власне, що законодавець надає 60-денний термін для звернення до комісії з оскарженням рішення з моменту прийняття такого рішення державним реєстратором чи з моменту, коли особа могла дізнатись про таке рішення. От ми говоримо комісія. А хто входить в склад цих комісій? В склад комісії входить як керівник Головного територіального управління юстиції, його заступник, а також керівники структурних підрозділів. А чому експертів не залучають? Адвокатів, фахових юристів? Для того, щоб всебічно і повноцінно розглядати відповідні скарги людей? Власне, що ті новели, які зараз прийняті Кабінетом міністрів України, Міністерством юстиції України, і передбачають широке залучення експертів, правників, громадських діячів до роботи цієї комісії. А отже, комісія вкотре доведе, що вона є ефективний орган. Добре, а ці комісії потрібні взагалі чи не потрібні? Для чого вони? Так, потрібні. Для чого вони? Як ми вже говорили з вами вище, таки для захисту прав громадян і юридичних осіб. Вони стоять на сторожі бізнесу і власності фізичних осіб. Що порадити громадянам, людям, які хочуть захистити свої права,
сфері державної реєстрації, оскаржити рішення чи дії державного реєстратора, як ефективніше реалізувати свої права? Власне, що якщо громадянин, фізична, юридична особа, на їхню думку, бачить, що їхнє право порушено при проведенні державної реєстрації, вони повинні звернутися за захистом своїх прав до комісії з розгляду скарг, яка швидко і якісно все це зробить, ну або ж вибрати альтернативний спосіб до суду. Будемо мати надію, що комісії з розгляду скарг, які діють при органах юстиції, будуть ефективно захищати права наших громадян, і їм не доведеться більше йти до суду, щоб в тривалому процесі отримати позитивне рішення. Я дякую вам за розмову. Дякую вам за запрошення. Оскаржити рішення, дію чи бездіяльність державного реєстратора можна до суду. Для того необхідно підготувати і подати позовну заяву чи адміністративний позов і оплатити судовий збір. Чітко вказати конкретну реєстраційну дію, яку ви маєте скасувати, і навести чіткі юридичні аргументи і докази щодо незаконності того чи іншого рішення, дії чи бездіяльності. Право звернення до суду з метою відновлення і захисту ваших прав гарантується Конституцією України. Разом із цим, ви маєте право і можливість вибирати і реалізовувати інші способи захисту цих прав. Для цього створені і діють комісії з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації. Щоб звернутися до відповідної комісії, вам необхідно підготувати та подати письмову скаргу. І це абсолютно нічого не коштує. Таку скаргу, відповідно до нещодавніх змін, ви також можете подати і в електронній формі. Законодавство встановлює чіткі вимоги до скарги. У скарзі має бути вказано повне найменування, прізвище, ім'я по батькові скаржника, його місце проживання чи перебування, зміст оскаржуваного рішення, дій чи бездіяльності та норми законодавства, порушені на думку скаржника, а також викладення обставин, якими скаржник обґрунтовує свої вимоги, а також відомості про наявність чи відсутність судового спору з порушеного у скарзі питання, що може мати наслідком скасування оскаржуваного рішення, і підпис скаржника або його представника із зазначенням дати складення скарги. До скарги також додаються засвідчені в установленому порядку копії документів, що підтверджують факт порушення прав скаржника. Рішення, дії або бездіяльність державного реєстратора можуть бути оскаржені протягом 60 календарних днів з дня прийняття рішення, що оскаржується, або ж з дня, коли особа дізналася чи могла дізнатись про порушення її прав. За результатами розгляду скарги приймаються рішення про задоволення, повне чи часткове, скарги, або ж про відмову в задоволенні цієї скарги. Задоволення скарги може полягати у скасуванні конкретної реєстраційної дії, проведенні державної реєстрації чи навіть виправленні конкретних технічних помилок, або ж прийняття інших рішень, визначених чинним законодавством. Якщо державний реєстратор порушив ваші права, захищайте їх або в судовому порядку, або оскаржуйте відповідні дії до комісій, які діють при територіальних органах і самому Міністерстві юстиції України. Знайте і захищайте свої права з першим західним.